Дякую повагою до вас, пане Євген. Але коли принижується військова форма деякими особами, то я хочу сказати, я військовозобов'язаний Збройних сил України, навіть не доброволець. Я інвалідом пішов на фронт, інвалідом 3-ї групи. Для того, щоб боронити їх, ви ж вже Україну. Депутат, ви ж депутат уже. Я ще військовозобов'язаний, а не звільнений. І позавчора приїхав з Дебальцевого, де був тиждень. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, захищати народ України і цих дітей. На відміну від тих засранців, які ховаються за своїх дітей. Олег, зрозуміли? Ми вас услышали. Якщо ви хочете. Всего лишь ограничены во времени, а не в желании вас услышать. Если вы хотите разбудить в нас військову жорсткість, поверьте, это закінчиться тем, что вы своих палаців переселите в каналізації, а туда Олег, посели. Спасибо. Олег, мы вас услышали, спасибо. Вы будете уже давайте дадим слово вашему тезке теперь. А чистите громадские туалеты. Спасибо.